Від 14 до 19 років ув'язнення. Такі терміни вимагають для 4 кримських татар окупаційні прокурори у справі про тероризм так званої Алуштинської групи. Справу розглядають у Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону. Сторона звинувачення вважає, що провина бранців доведена і запросила 19 років для Ленура Халілова, 18 років для Руслана Мєсутова, 15 для Руслана Ногаєва та 14 років для Ельдара Кантемірова. Вимагають перші 3 роки тримати їх у в'язниці, а потім перевести до колонії. 4 кримських татар окупаційні силовики затримали 10 червня 2019 року під час масових облав. Їх звинуватили у тероризмі та спробі захоплення влади в Росії. 24 червня захист виступить в дебатах, а бранці з останнім словом. Все 4 подзащитных, так скажем, спокойно, без нервозно, без каких-то эмоций выслушали прения гособвинителя и стойко, так скажем, выслушали те сроки бешеные, которые запросил гособвинитель в виде наказания.